74 года прошло со времен тех страшных событий, которые выпали на долю нашей страны. Вторая мировая война унесла жизни многих людей. Горе постучалось в каждый дом. Фашисты бежали с тех земель, которые освобождали наши солдаты, неся большие потери. Сегодня этих героев-освободителей помнит не только старшее поколение, но и молодые ребята. Радуйся молоду в крепкой руке, вода. К сожалению, сегодня история повторилась. На восточных территориях нашей страны в ходе антитеррористической операции опять гибнут молодые ребята, которые защищают целостность и суверенитет Украины. 74 роки тому, як вже сказав директор технікуму, на території Урісова, Петрівки закінчилась війна. Але через 7 десятиліть вона знову була на землі нашій українській. Я хочу сказати, що по тривалості та війна, яка була в 40-х роках, значно вже коротша, ніж та війна, яка йде сьогодні на Сході. Тому я хочу подякувати тим хлопцям, які сьогодні присутні тут, на сцені, які своїм здоров'ям, своїм життям захищали нашу незалежність. Шестеро ребят, жителей Лиманского района, не вернулись из зоны АТО. Війна, вона не вибирає. Вона вибирає кращих, вона вибирає молодих, вона вибирає здорових. Вона відбирає майбутнє нашої нації. Тому що вони могли дати нашій нації майбутнє покоління, але, на жаль, вони вже сьогодні цього не можуть зробити. Недавно учащиеся технікума прийняли участие в здачі крові для ранених солдат із зони АТО. В житті кожної людини наступає час чи хвилина, коли він повинен прийняти для себе відповідальне рішення. Отаке відповідальне рішення прийняли хлопці, коли вирішили додати кров для наших бійців АТО. Всех активных доноров отметили почетными грамотами Лиманской районной администрации и вручили им памятные подарки. Нагороджується Боровська Вікторія, студент Петрівського державного аграрного технікуму. Еще одно событие. Глава Лиманского райсовета Геннадий Тевтул и депутат райсовета Владимир Сарахманюк передали сертификат директору техникума на приобретение муляжа автомата АК-48, необходимого в процессе военно-патриотического воспитания учащихся. Мы решили с районной радой, с Геннадием Александровичем, с вашими кураторами, подарувати вам муляж автомата Калашникова, чтобы знали добре цю справу і могли її захищати, нашу країну. Сьогодні воїни, прийшедші з зони АТО, ведуть активну життя. Серед нас є герой, який отримав дуже важке поранення, Віталій Кісь. Але не дивлячись ні на що, не дивлячись на ту втрату, яку він поніс, хлопець не відмовився від того, щоб себе постійно, щоб йти до якоїсь цілі, розвивати себе. Віталій тренується по стрільбі із лука, однак інвентар для цього спорту дуже дорогий. Депутат райсовета Оксана Павлюк помогла в його приобретении. Для мене ці змагання дуже такі, скажем так, серйозні. Я до них серйозно відношуся. В 2014 році вони були створені принцем Гаррі, який сам являється учасником бойових дій. Він їх створив для учасників бойових дій, для людей з обмеженими фізичними здібностями, для ветеранів війни. В цьому році ці змагання будуть проходити в Сіднеї, Австралія. І я, скажімо так, зареєструвався на тестуванні. Перший етап був в Одесі. Я його пройшов. Другий етап буде проходити в Києві до відбору в команду також з 15 чоловік. Я буду змагатися у стрільбі з луку та жену штангу. Я додам всі свої зусилля, щоб вас не підвести, щоб війти в цю команду і представити все ж Україну, Одесу, в Австралії, Сідні. В пам'ять о героях, погибших во всіх війнах за нашу свободу в Курісово, общими силами висадили новий сквер. Сьогодні дуже така приємна нагода
зробити щось хороше, да, для нашого населеного пункту. І коли прийшла така ініціатива, що необхідно зробити невеличкий парк, ми зразу ж поїхали, подивились дерева, сьогодні їх привезли. І ми думаємо, що за допомогою всіх вас, хто тут є, ми цей парк посадимо, а найголовніше, щоб ми його зберегли. Студенты техникума, руководство района и села Курисова, а также воины АТО и жители села посадили кленовые деревья, заложив новую зеленую зону.